Вже є повідомлення від Державної пенітенціарної служби. Юлію Тимошенко перевели в нову камеру через ремонт. В рамках підготовки до зимового періоду, а також на виконання плану регламентних робіт, продовжується ремонт сантехнічного обладнання в камерах, системи примусової вентиляції, тепло, воду та енергомереж. Це цитата з заяви. Як не ялинка, так ремонт. Тепер ще й каналізація. В неділю, в день народження Тимошенко, однопартійці вирішили організувати святковий концерт під стінами СІЗО. Кажуть, що виступатиме багато зірок української сучасної музики. Крім того, б'ютівці запросили всіх небайдужих подарувати квітку іменинниці. Однак дістатись під СІЗО буде вже не так просто. Комунальники розпочали ремонт двох каналізаційних люків по вулиці Дегтярівській, що поруч з СІЗО. Для цього точкового ремонту перегородили дорогу вздовж слідчого ізолятора аж на півкілометра і розставили там міліціянтів. Якщо ремонтні роботи затягнуться, концерт з нагоди іменин опозиціонерки буде зірвано. І це вже другий випадок, коли міська влада знаходить причини обмежити мітинги опозиціонерів. В річницю Помаранчевої революції заборонили збори на Майдані Незалежності через зведення новорічної ялинки. Йде поточний ремонт, тому що плита оця пропала, то її треба замінити, тому що люк падає туди в землю. То ми це робимо. Плануєте завершити? Ну коли встигнемо, ви ж бачите, робочої сили зовсім мало. Как-то они так сделали тоже четко. У Юли как раз 27 числа день рождения. И как раз они ремонты начали здесь. То есть непонятно тоже, дороги перекрыли. Может, для того, чтобы здесь они могли своих выставить, это ОМОН, свой Беркут, чтобы люди не смогли подойти сюда поближе, то есть Юлю поздравить.